Пацієнт швидше живий чи мертвий? Це риторичне питання стосується стану української науки. Про злидні наших учених говорять багато, тільки ситуація не краще. Вже дійшло до того, що науковці змушені обирати або працювати в теплі, але без зарплати, або з зарплатою без опалення. І навіть у таких умовах вони на холодному та голодному ентузіазмі не втрачають наукової іскри і навіть роблять унікальні відкриття, які можуть приносити і славу, і гроші державі. Чому ж не приносять? Питав наш Ігор Левинок. Інститут фізики Національної академії наук України. Майже столітня історія, тисячі досліджень і 6 наукових відкриттів світового рівня. Нині тут працюють близько 300 учених. Це лабораторія радіаційних технологій. Молоді асистенти вимірюють міліграми речовини, працюють у верхньому одязі. Зверху – білі халати. В лабораторії увімкнений обігрівач і кондиціонер, адже в Інституті фізики Національної академії наук відсутнє опалення. І в ось таких умовах доводиться працювати нашим світилам науки. Ну, так, як розуміємо, що не все так просто. Намагаємося грітися ось електрикою. Через безгрошів'я науковців поставили перед вибором або опалення, або зарплата. Фізики обрали останнє. Фінансування, яке виділено Академії наук, не вистачає на зарплату, не то, що на якісь там прилади чи матеріали. Ми вимушені були всі добровільно піти на чотириденку замість п'ятиденки. Утім, навіть за такої скрути із судомими від холоду та на старезному радянському обладнанні наші вчені примудряються робити унікальні винаходи. Це один із них. Робоча назва – гідробинт. Матеріал, з яким рани та опіки на людському тілі загоюються вдвічі швидше. Наноструктурований гідрогель – це така трьохвимірна сітка, мочалка, розмір комірки, в якій менше одного мікрону. Тобто водичка проходить, рощі не проходять, а мікроби не пролазять. Матеріал з харчових полімерів, води та наночасток срібла. Діє ще й як антисептик. Такі гідропов'язки дуже б знадобилися нашим солдатам на фронті. Їх демонстрували навіть президенту. Та в аптечках бійців вони так і не з'явилися. Взяли координати, обіцяли зв'язатися, але так, ну, на тому все і закінчилося. Гідрогелевий матеріал створюють під дією радіаційного випромінення. Це можливо лише тут, у підземному бункері, з усіма елементами захисту. Коли ми це вимикаємо, всяка радіація щезає, в об'єктах опромінення залишкової радіації абсолютно ніякої не залишається. Гідробинт успішно пройшов випробування. В інституті готові налагодити серійне виробництво. Та на полицях аптек він з'явиться не скоро. Бо перед тим потрібно отримати купу дозволів. А ця процедура дорога і бідним науковцям не по кишені. Півмільйона, не менше. А це вже Суми – лабораторія кафедри харчових технологій Національного аграрного університету. Тут вчені розробили матеріал, який без перебільшення може врятувати людство від екокатастрофи. Замінник поліетилену та пластику в харчовій промисловості. Мене дуже вразив фільм, де було показано, як пластикові відходи попадають в океан і десь близько вже мільйони тонн цього пластику просто плавають на поверхні. Автор винаходу – Дмитро Бідюк, кандидат технічних наук. Його розробка – це одноразовий посуд та харчові пакети, створені з полісахаридів і абсолютно безпечні. Матеріал розкладається за 20 днів і утворює добриво. Але це не все. Дмитро каже, його тару можна навіть з'їсти. А щоб була смачною, в матеріал додає концентрат малини чи полуниці. Коли експерти побачили вперше цю тару, вона їх дуже здивувала. Вони її нюхали, дивилися, пробували з неї пити. І всі питали, з чого ж вона вироблена. Молодому українському вченому посипалися пропозиції від світових компаній. Розробка Дмитра зацікавила виробників за кордоном, та він поки вагається. Обирає між грішми та патріотизмом. Звичайно, хотілося б спочатку наситити ринок внутрішній, тобто український, а потім вже пропонувати європейським виробникам. Але все рівно вони ж поїдуть від нас. Давайте порівняємо творця в науці і техніці з творцем із співаком, допустимо. Якщо його не хочуть слухати тут, він поїде співати туди.
Професор Андрій Давиденко – засновник всеукраїнського учнівського турніру винахідників. Щороку близько сотні дітей представляють свої унікальні пристрої і отримують патенти. Турнір існує 20 років, тримається на ініціативі кількох людей. Я запропонував, що треба б щось зробити таке для дітей України. Члени журі, в основному це університетські люди Шевченківського університету, вони підтримали це. І так з'явився вже тоді, в 98-му році, перший всеукраїнський турнір. Це один із останніх таких турнірів – захист винаходу. Я представник команди «Енергія Скезі» і дана ідея на даному етапі буде виступати в ролі патентовіда по вопросу номер 16 «Білогенератор». Попри юний вік, учасники демонструють далеко не дитячі поробки. Це речі, які можна застосовувати і в побуті, і в господарстві, і навіть в промисловості. А це десятикласник. Пристрій, який сам піднімає воду за рахунок енергії сонця. Коли охолоджується, тиск понижується в цій коробці, вода засмоклюється з водойми. Коли піднімається тиск, сонце вийшло з-за хмари, тиск тут піднімається, назад клапан воду не пускає, а звідси тече вода. Професор не приховує, чимало талановитих учнів після школи їдуть за кордон. Бо в Україні нема умов для наукового розвитку. Нам потрібне щось на кшталт російського Сколкова або ж американської Силіконової долини. Щоб вони могли себе реалізувати. Розумієте? От я це бачу. Потрібна підтримка держави. Та наразі про це можна тільки мріяти, бо грошей на науку вже традиційно виділяють занадто мало. Не вистачає навіть на поточні витрати. Це залежить в цілому від економічного становища і того стану економіки, який є в країні. Позитив, однак, є. Окремим рядком в бюджеті передбачені кошти для новоствореного Національного фонду досліджень. 262 мільйони гривень. Сума відносно невелика, але все ж краще, ніж нуль. Як тільки вона буде створена, одразу ці кошти будуть передані Національному фонду досліджень як головному розпоряднику. Ігор Левинок, Олег Невідомський, Василь Миновщиков, Ірина Орловська. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».